Гарячий обід, хліб та сік. Безкоштовно поїсти можуть спеціально незахищені ужгородці у будівлі колишнього будинку побуту на площі Шандора Петефі в обласному центрі. Тут тричі на тиждень у понеділок, середу і п'ятницю. З 13 до 15 години роздають харчі одразу на два дні в одні руки. Проте мало хто знає про благодійників, хіба що через так зване сарафанне радіо, адже не піаряться. То як може, так і допомагає. Конечно, что удачно. Мне нравится это все, потому что люди помогают. Мы сейчас безработные, тем более Роберт может даже предложить работу. Мне, в принципе, еда не столько важна, сколько работа важна. Ну, вот в двух словах. Ветерани, особи з інвалідністю, пенсіонери, безхатченки – понад 230 ужгородців на обліку благодійної організації, що опікується з 2003 року малозабезпеченими верствами населення. Наразі тричі на тиждень допомагають гарячими обідами 40 містян. Крім того, співпрацюють з жителями сіл Холмок на Ужгородщині та Варієво на Бергівщині. Наша діяльність основна – це роздача гуманітарної допомоги, юридична допомога, там виготовлені документів, якщо втрата була або не можуть якось якимось чином встановити свої документи, ми допомагаємо. Також, ну, я домовляюся з деякими організаціями, щоб хтось міг там переночувати десь, там помитися, ну, в такому плані. Більш така соціальна допомога. Свої кошти трачу, і в мене є партнер, товариш, який теж погодився зі мною працювати. Кілька років тому виникла ідея будівництва соціального центру в Ужгороді, де б за потреби містяни могли знайти прихисток та скористатися безкоштовно послугами фахівців. Декілька років тому назад були друзі, ну не друзі, а знайомі, які хотіли вкластися в будівництво соціального центру, де можливо були безхатченки, аби переночувати там, поїсти, роботу для них знайти, психологічну роботу з ними провести, тобто проводити реабілітаційну роботу із такими людьми. І, на жаль, ми не реалізували цей проєкт по причині того, що були умови, щоб держава нам виділила землю. Я подавав, один депутат пішов проти. Грошей на придбання земельної ділянки не вистачило, тому реалізувати ідею поки не вдалося. Планують спробувати звернутися до міської ради вдруге.